Знаєте, права природні, вони не даються з барського плеча. Не кримські татари не можуть дати комусь їхні права, не українці, довідомо, не росіяни. Вони або є, або немає. І їм ніхто не може заперечувати. Природне право кримсько-татарського народу – це право на самовизначення. Кримські татари кажуть, ми хочемо самовизначитися у формі національно-територіальної автономії у складі Української незалежної держави. Чому ця формула для когось може бути неприйнятна? Я не хочу зараз йти, як тут було в перепалках різні такі моменти. От там в Криму, там існує спротив. Неприйняття російської агресії, анексії Криму з боку цілісної кримсько-татарської нації, кримсько-татарського народу. Що б ви не говорили? Так, можливо, це не та форма, як комусь би хотілося б тут, або він вважав би щиро, що треба взяти зброю, піти в гори і починати там стріляти. Мене тут запитують, я буду абсолютно щирим. А де ми, скажемо, мається на увазі держава, попрала ваші права? Попрала! Тим, що у нас не було жодних прав, коли створювалася Кримська автономія, жодних механізмів, щоб якимсь чином співуправляти Кримом. До речі, цих прав не було у української етнічної спільноти там. 6 українських шкіл. Але автономія була. Де попрала права? Прийшов агресор, почекайте, дайте я розкажу. Прийшов агресор, захопив кримську землю, любий громадянин звідти, якщо дуже йому не стерпно, він може взяти речі, продати або кинути дім і може поїхати кудись, де він ще вважає, що в нього є батьківщина. Куди податися кримським татарам? Ми не хочемо, ми знаємо, що ми не зможемо, ми не будемо жити під Росією, бо це наше знищення. Ми це в історії вже пройшли. Це було 235 років тому. Тому нас мільйони за межами України і 300 тисяч всього Криму. Російська влада для нас смерть. І тому ми обов'язково Крим повернемо під суверенітет української держави. Але в цій українській державі ми кажемо, наше право на самовизначення. Що це означає? Це ні в якій мірі не означає про те, що хтось там буде нехтувати інтересами етнічних українців. Їх там 500 тисяч, як мінімум. Там є етнічні інші люди. І ми говоримо, давайте випишемо правила. І тепер